Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Містер Монг Маленькі Танки. І в цьому відео я вам хочу розповісти про деякі маленькі подробиці, про котрі ніхто 100% не розповідав з приводу оновлення 11.1. І так само, що цікаво, якраз грі виконується 10 рочків, тому є дуже-дуже неперевершені спойлери, але не факт, що це дійсно 100% інформація, це поки що тільки чутки, але якщо дійсно розробники працюють над цим режимом, це буде просто пушечка. Але попереджаю одразу, це лише чутки, тому кажу як є. А для початку, шановні, не забудьте підписатися на канал, протиснути свою смачну вподобаєчку, написати будь-який коментар для просування україномовного контенту. Менше за слова, більше за справи, а ледь не забув. Ще, до речі, в цьому місяці анонсую в телеграм-каналі своєму, посилання є в описі, розіграш преміум та колекційних танчиків 8-го рівня. Тому підписуйтесь. А тепер погарцювали. Думаю, більшість з вас вже побачили моє нове відео, де я вам розповідав про те, що гру нібито повинні перевести на новий рушій, в чому я, звісно, сильно сумніваюсь. Але Оливан перший, хто побачив, після оновлення 11.1 шрифт в клановому чапті трішечки змінився. Точніше, розташування самого тексту змінилось. Раніше було в стовпчик, тепер все в одну лінію. Як то кажуть, зміни, на котрі ми заслуговуємо. Тому з вас 500 баксів. Новий рушій, як то кажуть, не за горами. Так що оце текст – це найкраще, що треба було очікувати в оновленні, про що, до речі, ніхто і не розповідав. Також цікавого пропозиція на танчик «Смоктунець», а саме «Лоліпоп» на 62, легендарний камуфляж вартує лише 3000 золота. І знаєте що? А нічого, я вчора скільки на 10-х рівнях катав, гетьно зустрів цей танчик, і щоб хоч хтось захотів його собі придбати. А проблема лише в тому, що він відео такий смачний, яскравий, гарний, а тільки заходиш в ангар, він якийсь такий матовий, не яскравий, не жвавий, не гарний, не цікавий. Отайно, я вибачаюсь. Я вам більше скажу, в трейлери його знімали згори, як роблять справжні професійні там якісь оператори і таке інше, фотографи. І коли ти граєш на цьому танчику, то в тебе зовсім інший буде ракерс, ти його будеш бачити лише ззаду. Тому те, що в нього там десь намальований лоліпоп, цукерка, ти цього просто при грі не відчуєш і не побачиш. І тому, звісно, напевно, просто кидають всім, навіть якщо ви, до речі, не грали на цьому танчику, все одно приходить пропозиція, типу, бери, купуй, а ніхто не хоче. Напишіть, як вам легендарний камуфляж Lollipop. На мою думку, ну, це де кінець поп, якраз точно про нього. От 100% охарактеризував цей танчик. Хто чекав, коли можна буде обміняти нагороди за кульки, вже в грі є можливість їх обміняти. Тепер просто заходиш в гру, натискаєш «Обміняти» і з'являється, як, наприклад, в мене, 250 золота. Я вже все обміняв, в мене там кульки були по 250 золота і одна на 2000. Так, не густо, не багато, але, якщо чесно, хоча б щось. Мені якраз не вистачало на кобру, тому я кобрачку вже забрав. Сумний момент, піду втіхаря душить свою кобру, поки ніхто не бачить. Бо більше нічого забрати я так і не зміг. До речі, в грі з цікавого вже теж анонсували оці нагороди з приводу кульок. І знаєте що? Замість великого контейнера, де повинна бути 34, вони написали 27. При тому вони 27 написали два рази і за великий контейнер, і за 10 тисяч золота. Тому, хто має цифру 27, а саме кульку під номером 27, не хвилюйтеся, подвійні нагороди ви не отримаєте. Це лише помилка. Як завжди, в клієнті гри якісь помилочки та косячки. Це база, це фундамент. До речі, новина, котра мене дуже сильно здивувала, це танчики, котрі не повинні були переводити в колекційні, а їх тільки в самому кінці якраз додали новину і перевели. Тобто, коли був саме анонс оновлення, коли писали, які танчики саме будуть переводити, про ці танчики не було і слова, і навіть згадки. А саме йде мова про об'єкт 252У, також Бурасик і КПЗ-07РH.
чи це прикольно, чи ні, ну якось не дуже, якось, якщо чесно, пішли по розумізму, тобто спочатку нанесували одні танчики, а потім наприкінці тільки дали новину, що ось ще три танчики додали. Ну якось не прикольно, коли так роблять насправді. А ви напишіть свою думку, що ви взагалі думаєте на рахунок проведення танчиків колекційні. Також не забувайте, що вже в грі анонсували квест на 40.05, де можна буде отримати легендарний камуфляж Курник. Щоб його забрати, треба буде накидати 100 тисяч пошкодження зробити, і також додатково можна буде отримати пульти до ТВ. Раджу так само забирати і колекціонувати ці пульти, вони трішечки пізніше з нагодою вам знадобляться. Я про це обов'язково дам знати в своєму телеграм-каналі і по можливості підзніму відео. Курва, грьобана пляха муха, знову повітряна тривога. Як ви вже від мене почули, цій грі виконується якраз 10 рочків. І була інформація, що в грі знайшли вже код, а саме те, що розробники тестували режим 10x10. Поки що це неофіційна інформація, але воно все просто сходиться, тобто грі 10 років, і було б дуже цікаво побачити новий режим, де гравці зможуть грати 10x10. Ні, звісно, не варто очікувати ніякий Named Games, там не ще якийсь режим гравітація, скоріш за все це буде звичайний режим, як режим зіткнення, де меншість гравців грає, а це буде щось на кшталт зіткнення, тільки велике зіткнення, і гравці будуть грати 10x10. Скільки? Також я ще пам'ятаю цікаву інформацію, коли була сходка блогерів у 2020 році, то розробники розповідали, що не можуть ніякі більш сучасні робити режими, розширювати мапи і додавати більшу кількість гравців, тому що старі гаджети не витягують. За цей час вже відсілась багато кількість, саме там 5 айфони відкинули, вже відкисли, старі айпади, старі гаджети на андроїді, де процесор був не дуже. Тому, якщо чесно, ну ця інформація виглядає більш-менш, вірогідність досить висока, тобто більш-менш реалістичною. Я вважаю, що так. Окрім цього, ВГ на своєму офіційному каналі анонсували нову гілку. Це в нас гілка французьких середніх танчиків. Матиме досить дивну назву, а саме Project Murat. Цікавого танчик матиме барабан на 2 постріли і механіку аварійної гуслі. Тобто, коли відкатуєте назад і вам збивають гуслю, то ви все одно потрошку поступово можете відкатити назад. Така сама механіка була якраз, чому була і є у гілки Йохі. І, до речі, Йохі – це перша була гілка, котра отримала PBR, якщо я не помиляюсь. Ну, нібито так. І враховуючи розміри цих танчиків 10-го рівня, як для СТ, ну вони занадто великі, і я розумію, що вас по любасу будуть контрить, тому що танчики виглядають як важкі, вони великі, вони не маленькі, і ця механіка, ну скоріш за все, вона буде постійно рятувати. Окрім цього, нова гілка мені чомусь нагадує щось на кшталт ВЦМ-50Т, коли танчики будуть відносно непогану броню мати, класне пробиття, класну гармату, але за рахунок розмірів будуть гратися важкувато. Тобто мені ФЦМ завжди подобався, це класний танчик, але не для всіх. Тобто більшість слабких гравців завжди хейтили саме ФЦМ-50Т. І мені чомусь здається, що ця гілка буде теж складнуватою не для всіх, більш скіловою. На цьому в мене все, йдіть сюди, я всіх обійму. Не забувайте донатити на ЗСУ, обов'язково підтримуйте Збройні Сили України і не думайте, що ваша карма, якщо ви колись задонатили, вона вам щось зарахує. Вам та зарахує, але десь трішечки не додонатили, десь не підтримали і знову загинули люди. Тому я думаю, що карма на цьому не зупиняється. Треба розуміти, що це екзистенційна війна і вона надовго. І тому треба якомога більше робити, щоб допомогти Збройним силам України. Слава Україні, героям слава і побачимось в прямому ефірі, якщо ви, звісно, завітаєте.